по нам 6 ракет, з них деякі попали в житлові будинки. На сьогоднішній день, на зараз, точніше, у нас 17 постраждалих, серед них є 2 дитини, 7 та 9 років, але вони легкі. 5 надано було допомога на місці. Є у нас також 4 тяжких і 7 середньої тяжкості. Зараз проводиться аварійно-рятувальна робота. По мірі того, як будуть вони відбуватися, будемо вже розуміти і знати про постраждалих більш точнішу інформацію. На час вибуху ми були в приміщенні, де працюємо. Стався вибух, вилетіли вікна і осколком мені чуть-чуть поранило голову. Дуже гучно було, дуже те саме, окна задрожали, всі окна вилетіли, двері повилітали, все одно.